заревіння моторів, понад 1,5 кілометра суцільної глини та трамплінів – це мотокрос. Спорт для справжніх чоловіків, екстремалів та відчайдух. Щоб навчитися так вправно їздити, потрібні сумлінні тренування. Чемпіон області Володимир Качур про це знає не з чуток. І вже з власного досвіду дає поради своїм синам. То, що ти не можеш зробити, ти не роби. Ти можеш зробити лише те, що ти можеш зробити. Тобто, треба вчитися, от, допустим, кожен прижок, коли вони вже тепер пригають, вони вже не учаться, вони вже знають його пригану. Значить, я говорю, все, треба пригати їх нормально. Коли учишся, говорю, робиш так, щоб бути здоровим. А цього мотоцикліста так само родина всіляко підтримує і завжди проводжає на змаганні зі словами «бережи себе». Володимир Шебестян каже, мотоспорт захоплені не з дешевих. І окрім залізного коня, повинні бути і траси для тренування. В Ужгороді таких місць поки немає. Трасу буквально декілька тижнів просто підготовлювали, чистили, вирізали, копали, благоустрім займалися і багато людей, які приймали участь в цьому. Варто додати, що змагання з мотокросу Ужгород не бачив із 2012 року. Єдиною ж проблемою залишається тільки місце для тренувань. Міська влада обіцяє допомогти вирішити це питання. Вони до нас звернулися, наші співробітники міської ради їм надали консультації щодо початку організації юридичного оформлення цієї ділянки, щоб це була справді траса для можливого заняття саме мотокросом. Це потрібно зареєструвати громадську організацію. Є певні процедурні питання, звичайно, ми допоможемо. Це саме йде мова про цю ділянку, де ми зараз знаходимося. А нині ж учасників більше 60 з усієї області. Змагаються у 7 класифікаціях. Є навіть і діти. Це при тому, що кандидатів для участі тестували, та однією з вимог були спеціальні медичні довідки. Спортсмени повинні проїхати обов'язково тренування, спортсмени повинні мати ліцензії Федерації мотоспорту України, що вони допускаються до цих змагань. Потім медичні документи повинні мати, де завіряє лікар, що вони придатні для заняття спортом, і повинні мати медичне страхування і страхування від нещасного випадку – це на 20 тисяч гривень. Це вже другий етап змагань. Позаду мотокрос у Виноградові, а попереду у Великому Березному. Завершує серію змагань чемпіонат області в Віршаві. Будуть також зональні змагання, за результатами яких переможці візьмуть участь у Кубку України.